Із 10 площ, на які ПАТ «Укргазвидобування» подало документи, ліцензії на наступні сесії обласної ради, схоже, отримають лише двоє. Принаймні, про це йшлося на засіданні профільної комісії. Хто саме видобуватиме газ, державне чи приватне підприємство, не так важливо, зазначали під час зустрічі. Водночас директор газопромислового управління «Полтавагазвидобування» Данило Кулаков зауважив, у паливно-енергетичному комплексі приватники у кращих умовах. По законодавству України ПАТ «Укргазвидобування» в особі там «Шевілінки газвидобування», «Полтава газвидобування», в тому числі весь обсяг газу, який ми видобуваємо, ми передаємо по цінам, які затверджуються НКРЕ, для потреб для населення. Ці ціни в десятки разів нижче, ніж ціни, по яким продають свою продукцію комерційні структури. Отримання ліцензії на розробку та геологічне вивчення площ – це навіть не половина справи, зазначалося на засіданні. Щоб провести відповідні роботи, потрібен рік, а то й більше. Якщо вуглеводнему суміш виявлять, почнуть буріння свердловини. Щоб отримати першу 1000 кубометрів газу, знадобиться ще 2,5 роки. У кращому випадку із 10 площ знайдуть щось у 2-3. У нас сьогодні дефіцит газу в країні. Та ми це все розуміємо. Так а ми що стоїмо? Для чого тут сидимо? Ми ще їх заганяємо далі. Ну так, ради Бога. Ще раз говорю, прийдуть другі, які викуплять цю ліцензію. І заберуть це все. А державне підприємство залишиться без нічого. Мені здається, що ми робимо велику помилку, коли затягуємо час. Поки будемо розбиратися, поки будемо вирішувати, кому дати, як дати і таке інше. Кожного дня будемо платити Путіну. Щоб вирішувати подібні питання, зауважив Петро Ворона, потрібні гарантії Кабміну. А в мене складається враження, що справді, що компанія то державна, а вибачте, оцих, як, риби прилипали, да? Риб прилипав багатенько. Немає відкритості у діях, розумієте? В Україні населення газом частково забезпечують 3 структурних підрозділи – «Полтавагазвидобування», «Шебелинкагазвидобування» та «Львівгазвидобування». Але їх потужностей недостатньо, щоб надати блакитне паливо усім українцям. В цьому плані держава залишається залежною від північного сусіда.